Ціна закону. Уже другий тиждень парламент заблокований тисячами поправок до земельного законопроекту. І поки депутати своїми зауваженнями відтягують фінальне голосування, а відповідно й розгляд інших законопроєктів, фінансування роботи парламенту не припиняється. Скільки ж коштує робочий день нардепа і чи не шкода депутатам витрачених коштів, дізнавалася Ксенія Барвіненко. Робота парламенту нині схожа на сюжет фільму «День бабака». Вже півтора тижні в Раді ситуація незмінна. Депутати розглядають поправки до земельного законопроекту і більшість провалюють. Прошу визначатись та голосувати. За 52 рішення не прийнято. За 68 рішення не прийнято. За 63 рішення не прийнято. За 58 рішення не прийнято. За кілька годин і півтори, іноді дві сотні поправок засідання завершують. А зранку заново. Єдине, що змінюється, це обсяги витрат. З кожним днем законопроект стає все дорожчим для українців. Один пленарний день вартує платникам податків приблизно 30 мільйонів. Ми рахуємо це на три пленарних тижні, тобто ну, це приблизно 10 днів, давайте візьмемо середню там з усіма. Ну вже от 300 мільйонів. 3000 земельних поправок – не рекорд. Згадати тільки банківський законопроект, до якого депутати надали понад 16 тисяч поправок. Тоді фракції намагались домовитись і скоротити процес. А нині вирішили діяти інакше. Ми робимо позачергове засідання. Ми завтра виносимо на порядок денний 15 законів, які вже не можуть чекати взагалі, які вже зовсім на часі. Ми вимушені тут перебувати з 10 до 20 години, це точно. І тоді уповільнюється і стає не такою ефективною робота при розгляді важливих також проєктів законів. Найбільше поправок до земельного законопроекту подали опозиційні фракції. На закиди, що вони заблокували роботу парламенту, кажуть, закон взагалі треба зняти з розгляду. Головне для Верховної Ради – це не кількість прийнятих законопроєктів, а їхня якість. Той законопроєкт, який намагається монобільшість протягнути через залу, парламентську залу, він шкідливий. А в профільному комітеті пояснюють, попри значні витрати, у депутатів є повне право подавати ту кількість зауважень, яку вони вважають необхідною. Є прописана чітка процедура і одній частині громадян України чітко зрозуміло, що їхні народні депутати, яких вони там підтримували чи підтримують, займають певну позицію і її відстоюють в залі. А для інших, да, дійсно, можливо, хотілося б швидше перейти до розгляду інших питань. Але є процедура. За увесь день депутати встигли пройти ще півтори сотні поправок. А незавершений земельний законопроект здорожчав для українців ще на кількадесят мільйонів. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов та Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер».